Зросли також ціни і на молочну продукцію. Відтак, вартість літра молока збільшилася майже на гривню, а за кілограм твердого сиру тепер треба віддати на 5 гривень більше. Аналітики прогнозують, у найближчому майбутньому повний занепад вітчизняної молочної галузі через імпорт, що має нижчі ціни. Що може врятувати українську молочну галузь та чи буде і надалі зростання цін на молочну продукцію, дізнавалась Аліна Околот. Молочна галузь України останні 5 років перебуває в глибокій кризі та працює в збиток, розповідає голова спілки молочних підприємств України Вадим Чагаровський. Одним із основних причин цього є відсутність програми державної підтримки розвитку молочного скотарства та переробної галузі і, як наслідок, зменшення поголів'я великої рогатої худоби. Крім того, ще є декілька рядів факторів, які впливають на молочну кризу. Це засилля імпорту, стрімке зростання. Це відсутність державної підтримки. Названо 1,5 мільйона на поголів'я великої рогатої худоби, всього лише. Це та, що може виробляти молокосировину. Більше того, у нас більшість молока сьогодні виробляється в домогосподарствах населення. Тобто не на молочних фермах, а люди продають надлишки виробництва. Зі зростанням цін на енергоносії витрати виробників молочки продовжують зростати. Проте ні повернути витрачене, ні більше заробити фермери не можуть. До того ж, уряд вніс молоко до соціальних продуктів і ціну на нього можна піднімати максимум на 10%. Це не від нас залежить. Піднялись ціни на пальне, на добрива. Ми маємо все це купувати, на пакування, навіть на пляшечки, на друкування етикеток. Всі піднялись деякі у 2-3 рази. І ми змушені підняти ціни, бо виробництво вже стає нерентабельним. І ми думаємо, чи зачиняти, чи піднімати ціни для того, щоб продовжувати годувати людей. За оцінками експертів, тенденція підвищення цін на молочні продукти продовжиться і навесні. Я сподіваюся, що це буде не більше, ніж в межах інфляції. В цьому році закладено в бюджеті інфляція біля 10%, тому я сподіваюся, що ціни на молочні продукти не будуть більше, ніж 10% зростати. Експерти кажуть, що пригальмувати зростання цін можна через інтервенції, аграрний фонд, державний резерв. І вживати необхідні заходи треба якнайшвидше, аби повністю не втратити вітчизняне виробництво. Адже нині український ринок переповнений імпортними молочними продуктами. Повинна бути дієва державна підтримка у всіх країнах Заходу, всіх розвинених країнах. Молочному скотарству та молочній переробці приділяють велику увагу. Там існують державні програми підтримки, дотації, субсидії, програми просування. На жаль, в Україні нічого цього немає. Також одним із факторів, що тисне на ринок молочних продуктів, є попит, що почав падати через зниження купівельної спроможності населення. Відтак, за підсумками останніх 10 місяців 2021 року, українське сальдо зовнішньої торгівлі молочними продуктами вже складає мінус 153 мільйони доларів. Тобто ми імпортуємо більше, ніж експортуємо. Аліна Околот, Влад Закрасняний, Аніта Копиленко. Новини «Правда» тут.